Бачимо, що ситуація більш стабілізується, і закликів дуже багато саме від бізнесу щодо послабшення цих моментів. Що стосується новорічної ночі, то мені здається, що нема ще що так святкувати. Обично, як ми призвикли святкувати, тому я впевнений, що кожен зможе заздалегідь прийти до своїх друзів або залишитись вдома до 11 години, до ранку, якщо вони бажають відсвяткувати це питання. У нас по всій країні ніяких змін не буде, але ми повинні розуміти, що велика кількість військових, воїнів, трагедії в сім'ях. І треба з повагою відноситись до цього питання, розуміти, що у нас війна не закінчилась, тому що дійсно на Полтавщині, я бачу по своїм коментарам, що всі люди розуміють, що у нас в країні йде війна, і вони нібито живуть звичайним життям, як воно було і до війни. Треба враховувати всі обмеження і щодо електропостачання, інших напрямків. Це не те, що там Лунін або хто щось спеціально бере, робить і вимикає когось, а когось не вимикає. Немає в мене такого пульта. На жаль, але люди відносяться по-іншому, кожен дбає про свої якісь проблеми.